трошки повний, дорога була дуже важка, а ще тут стільки мене робили селфі, там приходять, усі хочуть мати фотографію. Як ся маєте? Добре? Добре? Я хочу вас спитати, я вам попрошу. Максимко, будь допоможи мені, бо скільки дітей я не можу запам'ятати всі імена. Але я живу, знаєте де? Хто знає, де я живу? На Полярному полюсі, а ще де? Ну, там я маю, але основна моя домівка не там. На небі. Я живу на небі, а з неба знаєте, що все дуже добре видно.